Березень 2016. Львівщина. Місто Червоноград. Постійний експерт проєкту «Слідство ведуть екстрасенси» Олена Курилова повертається після чергового розслідування до готелю. В холі на неї чекає ось ця жінка з онукою. Добрий вечір. Добрий вечір. Здравствуйте. Ми приїхали до вас, щоб розказали про мою дочку. Вона пропала. Давайте відійдемо, давайте все. Цю жінку звати Олена. Каже, у неї безвісти зникла єдина дочка. Ми приїхали з великою надією, що вона нам допоможе вийти з тої тяжкої ситуації. Як ім'я? Наталія. Час, одну секундочку. Курточка така темненька на ній. Брюки і сапожки. Високенькі. Ви там вона була одета? Да? 32-річна Наталія Демчук, фармацевт, працювала в аптеці. Має донечку, 11-річну Діану. Востаннє дівчинка бачила свою маму вранці 16 листопада 2015 року. Я зранку пішла до школи, я до неї дзвоню. Питаюся, як там вона. Вона каже, все добре. А потім вона вже трубку не брала. Я ще так не подумала, що щось може статися в білий день. Кажу, може, батарея в неї сіла. І потім вже вечором ми побачили, що її нема. Шукали по Червонограді, знайомих питалися. Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не знав. Орієнтування на розшук молодої красуні вже 5 місяців розвішані чи не на кожному кроці у її рідному місті. Пости у соцмережах, публікації у пресі та інформація у місцевих теленовинах. Наталочка, дай про себе знати, чи перекажи кимось, де ти знаходишся. Ти знаєш, що на тебе чекає дитина, тебе чекає мама, і всі ми тебе чекаємо. Мамочка, будь ласка, вернися, я на тебе дуже сильно чекаю і скучаю за тобою. До пошуків Наталки долучилася ледь не вся Львівська область. Було перевірено по залізниці, чи не брала вона десь квитки, чи не мала наміру виїхати в інші населені пункти. Нами було проведено подвір'єві обходи, будинки частково закинуті. На сьогоднішній день інформації про її місце знаходження немає. Скажіть, а в той день, коли вона пропала, куди вона направлялась? Що об этом известно? Вона не казала, що вона будь-куди хоче йти. Будь-яких таких планів вона не висвітлювала. А є якісь свідки, які бачили, як вона виходила з дому? Во скільки? Ні, немає. Свідки немає. В той день ніхто її не бачив. Телефон був вимкнений і більше не включався. Досі поліція не має жодного підозрюваного, жодної зачіпки у справі зникнення Наталі. Тому останню надію знайти її Діана з бабусею покладають лише на людей з надможливостями. Я звертаюся до екстрасенсів, щоб вони допомогли мені і моїй внучці Діанки знайти мою єдину доньку. Ми не знаємо, де її шукати, що сталося, де вона є. Вона як в тумані. Я не можу зрозуміти, откуда этот туман? Она как сквозь дымку мне идет. Есть ощущение взгляда через туман, через какую-то пелену. Я пыталась понять, почему мне не открывается картина того, что случилось с Наташей. Куда она пропала? И вдруг сквозь туман я увидела ее в очень странной обстановке. Вижу коридор. Длинный коридор, и так как кабинеты, и там люди сидят. Надпись на двери. Больница, что ли? Почему я сквозь туман вижу вот эту больницу? Да, с из подружек. Ее подружкам снилось, что она в больнице. Снилося, що я заходжу в лікарню, багато людей, приймальний покій, і Наталя із-за людей так ховається, щоб її не бачив ніхто. Не можу зрозуміти, откуда йде больниця. Це больниця? Вона намагається мені дати підказку шукати в больниці. Чому в лікарні? Вона ж здорова. Невже Наталя перебуває у якійсь лікарні? Можливо, вона втратила пам'ять?
Але ж правоохоронці перевіряли таку версію. І не одноразово. Було перевірено всі, без виключення, медичні заклади. Повторно даємо все, то інші запити. Однак результату на сьогоднішній день позитивного у нас немає. Наташа. Господи, вторая карта демона. Вторая карта сразу демона. Что же это может быть? Почему ты не пришла? Насилие какое-то над человеком. Это карта насилия. Как будто бы кто-то создал насилие над ее волей. Такое впечатление, как будто ее куда-то тянули. Неймовірно. Насилие? Неуже жінку викрали і десь утримують? От є її браслет, може він вам поможе щось считати. Несмотря на то, что Наташу окутывал какой-то туман, у меня было четкое ощущение, что ее исчезновение случилось по чьему-то злому умыслу. И единственная ниточка, которую я уловила по ее браслету, это какая-то цифра. Сейчас, одну секунду. Что это идет за цифра? Неподъемное число. Удар. Удар идет от числа 13. Насилие от числа 13. Как пятница 13-го. А что было в пятницу 13-го? Какого числа она пропала вообще? 16-го, понедельник. В пятницу 13-го числа не было ли насилия или какого-то ужаса, или какого-то... Ну, ужас был, она упала в воду. За три дні до зникнення, у п'ятницю 13 листопада, Наталя прийшла додому мокра. Сказала, що випадково послизнулася і впала у струмок, який протікає через центр міста. Вона додому прийшла мокра, був мокрий одяг. Це в п'ятницю було, 13 числа. Було відчуття, як будто туман, який її окутує і не дає її толком почувствувати, теж йде від п'ятниці 13-го, від цього містичного дня. Ну как это понять? Что все это значит? Я считаю, что этот туман навеян извне. Она говорит, убери туман, открой туман, развей, и ты меня найдешь. Она просит ее найти. Была единственная моя дочка. Только девочка осталась. Надо открыть туман. И нужно искать больницу. Я четко понимаю одно. Над волей человека было совершено насилие. Она собиралась возвратиться домой. В одну секунду что-то сломалось. Отдайте журналистам ваши контакты. Мы вас не оставим, и мы обязательно разберемся в этом деле. Я не смогу заниматься поиском сейчас. У меня другое расследование. Очень хороший поисковик Илона. Она должна быть сейчас на территории Украины. Можно просить Магдалену. Они смогут быстрее приступить к этому делу. Мы это не оставим. Держитесь. Я искренне хотела помочь Лене и Диане. Но на следующий день меня уже ждали люди на другом расследовании. Поэтому я позвонила своим коллегам, чтобы они приступили к поиску Наташи. Слава богу, Магдалена с Илоной согласились приехать и начать расследование уже на следующий день.